Ні, я не плачу. Лише перший сніг. Зима так близько, холодом лякає. І у зіницях вчора голубих осіннє небо синє замерзає. Ні, я не плачу. То лише з душі. Біль вихід потайки собі шукає. І дмуть зимові геть розхристані вітри. І сріблом на волосся сніг лягає. Ні, я не плачу. То лиш міражі. Зникають мрії, як сніжинки тануть. А серце знов підказує: живи! Хай як болить, весни ще чекає. Ні, я не плачу. Що тут до весни? Лиш сотня днів, наполовину з сонцем. Маленька зморшка, галочка зими. Кілька малюнків ласиць на віконці. Ні, я не плачу. Життя – терези. Воно все зважує, ніхто і ніщо не лишнє. І холод, і зима, і перший сніг. Було сьогоднішнє, а стане все колишнім.